На Закарпаття прибули посли трьох держав. Спасибо. Спасибо вам. Посол Естонії розповідає, зустрілися з головою обласної адміністрації, аби дізнатися, як живуть люди на Закарпатті, з якими проблемами стикаються та яка політична обстановка у краї. Когда живешь в Киеве, конечно, в новостях часто говорят о Закарпатской области, и нам хотелось бы своими глазами видеть, как люди здесь живут, получили такую изначальную информацию, можно сказать, о проблемах, о возможных решениях. И так как мы проведем здесь два дня, завтра вечером будемо ще лучше в курсі. Говорили про відносини з угорським урядом. Зокрема, голова ОДА запевнив, що проблем у співпраці немає. Торкнулися і теми трудової міграції. У нас вже хто хотів, тот поїхав. Хто не хоче, тот не їде. У нас такої какого-то, хоча теж недостаток водителей. Не уминули і питання реформ в Україні. Посол Латвії відзначив, що уряд країни задоволений їх впровадженням. Ми всецело, звісно, підтримуємо процес реформ в Україні в різних напрямках, будь це децентралізація, будь це патрульна поліція. Несомненно, я думаю, що найголовніший вопрос, що сьогодні повестки дня України, я думаю, що все-таки це створення ефективної судебної влади, тому що створення ефективної судебної влади все-таки це один з найголовніших реформ. Варто додати, робочий візит послів Литви, Латвії, Естонії триватиме протягом двох днів.